Знищили більшість. Вночі російські окупанти знову атакували Україну ударними безпілотниками з Брянської області РФ. 9 з 10 дронів камікадзе українські вартові неба ліквідували. Один приземлили сили ППО сухопутних військ. 8 – зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряного командування «Схід». Наші військові збили шахеди над територією Харківської та Полтавської областей.